Будівництво житла для переселенців у Рубіжному зупинилось. Роботи не ведуться через непорозуміння між замовником, а це Департамент будівництва, архітектури та містобудування Луганської ОДА, і підрядними організаціями із Дніпра, каже голова Луганської обласної державної адміністрації Віталій Комарницький. Про що саме йдеться, розбиралася Карина Луніна. Анатолій Костеніков – переселенець із Первомайська. Зараз живе в Рубіжному, в квартирі, що виділив міськвиконком. Житло тимчасове, власну квартиру, за його словами, обіцяли виділити у відремонтованому будинку. Воно, здається, щось робилося. Періодичний ремонт робиться. Місцева влада зупинила рішення, де мені виділена квартира. Але на тому все і зупинилося. Немає, як кажуть, немає фінансування, нічого не робиться. Дом стоїть, як стояв, так і стоїть. Знаружи, вроде би, нормальний дом, а знутрі нікого не допускають, кажуть, що там нічого не робиться. У Рубіжному для переселенців з 2017 року реконструюють п'ятиповерхівку на вулиці Чехова, 9Б, на 68 однокімнатних квартир. На це, за словами голови Луганської облдержадміністрації Віталія Комарницького, з обласного бюджету виділили 29 мільйонів гривень. 25 з них наразі освоїли. Зараз будівельні роботи тут не ведуться. Судя по фінансуванню, на 86% готов. Вот давайте даже снаружи посмотрим. И вот заказчики, которые подписывали эти все документы. Вот 86% готовности. Вот смотрите, пошлите еще внутрь зайдем. Договір із підрядною організацією із Дніпра «ЛСТК «Строй» підписали у серпні 2017-го. Згідно документів, завершити будівництво мало цьогоріч 30 серпня. Наразі підрядник не виходить на контакт, розповідає заступник директора Департаменту будівництва, архітектури та містобудування Луганської облдержадміністрації Олександр Коваль. Ізначально була зроблена заміна кровельного покриття, утеплен фасад. То есть изначально работы велись и на протяжении 2018 года они выполнялись. Потом по каким-то причинам, которые нам неизвестны, подрядная организация остановила ход выполнения работ. Никакие иски никуда никто не подавал. То есть 25 миллионов потрачено, никаких работ не проведено. И вы видите, никаких криминальных проваджень мы с вами не наблюдаем. Також у місті будують дев'ятиповерхівку на 107 багатокімнатних квартир на вулиці Будівельників з 16Б. Згідно проєкту, на будівництво витратили 67 мільйонів і 72. Договір уклали з Дніпровською будівельною компанією «Будсистема». Завершити роботи мають до кінця жовтня. Наразі на будівництві ніхто не працює. Це підтвердив інженер підрядної організації Вадим. Прізвище назвати не захотів. Третім ще мокра робота. То есть средний подъезд сделан, да? Да. Этот и этот не открыт, да? И на данный момент люди не работают. Ну, сейчас нет никого. Из 107 квартир у цьому будинку відремонтували 7. Як взагалі представники підрядної організації коментують, чому наразі тут не ведуться будівельні роботи? Ну, они комментируют то, что заказчик им не подписывает акты выполненных работ. Но акты выполненных работ заказчик им не подписывает, то есть мы, потому что эти акты выполненных работ не соответствуют договорной цене, которую подписал подрядчик и взял на себя обязательства. На вторичном рынке можно было купить, мы посчитали, около 350 квартир, только в Сєвєродонецьку, не считая в Лисичанске и в Рубежном. Здесь всего лишь 107 квартир. Колишній виконуючий обов'язки голови Луганської облдержадміністрації Сергій Філь ситуацію коментує так. Всі тендерні процедури щодо даного були проведені ще до того, як я навіть почав працювати в Луганській ОДА, просто заступником голови. В той час, коли я працював на посаді виконуючого обов'язки голови ОДА, ми проводили наради з цього питання, були кожен тиждень виїзд на місце, і нами контролювалося те, щоб підрядник виконував свої обов'язки. Все питання тільки в одному, тому що підрядник досить повільно виконує ті зобов'язання, які на себе взяв. Наразі голова Луганської обласної державної адміністрації Віталій Комарницький направив до обласної прокуратури листа з проханням розібратися в ситуації. Карина Луніна, Андрій Бригідер, Олексій Рохман. Новини на Суспільному.